Служба безпеки України та ДБР проводять обшуки у спільників нардепа, який організував схему виїзду для ухилянтів. Як повідомили наші джерела у правоохоронних органах, мова про Олександра Дубинського. За даними слідства, нардеп використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей у систему «Шлях» під виглядом волонтерів. Таким чином, йому вдалося нелегально переправити за кордон рідного брата своєї цивільної дружини. За наявними даними, частину документів, необхідних для втечі клієнтів, нардеп зберігав у свого колишнього помічника, депутата Київської облради, а також у свого близького родича. Нині тривають обшуки за місцями роботи і проживання фігурантів схеми, серед адрес – офіс громадської організації, де розташована приймальня нардепа. Цей дозвіл він отримав на замовлення Вишгородської районної військової адміністрації на підставі клопотання громадської організації «Медіаоборона». Сам родич пізніше засвідчив, що не обізнаний з діяльністю цієї громадської організації. Нагадаю, цього літа наприкінці липня у мережу злили документ, яким МОЗ клопотав про виїзд Дубинського за кордон. Нардеп у соцмережі написав, що супроводжував батька на лікування, але в той же час дружина народного обранця засвітила в інстаграмі його перебування в Барселоні. 9 серпня генпрокурор повідомив Дубинського про підозру службовій підробці задля виїзду.